Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Відомий український актор, зірка українських серіалів Валентин Томусяк опинився в центрі скандалу. Його включили до чорного списку СБУ, Мінкульт його оприлюднив. Незаслужено Валентин не знімався в фільмі, про який йде мова. І, власне, ми про це говорили, вмикалися з Валентином сьогодні. Так, ну що він сказав, що в СБУ, після розмови в СБУ з відповідальними людьми, йому повідомили, що існує такий певний активіст, який допомагає СБУ долучати до цього списку людей. І от серед іншого, не перевіряючи, він туди запхав і Валіка. Ну, по ідеї, як це має відбуватися, так? Тобто СБУ, вона знаходить, розуміє, що ці люди підтримують збройну агресію Росії проти України, так? Підтримують анексію Криму, війну на Донбасі, перетинають в незаконний спосіб кордон України, приміром, через Росію залітають до Криму і таке інше. Тобто такі люди – це режисери, актори, митці, художники, будь-хто з культурної сфери, з Російської Федерації, вони потрапляють до цього санкційного списку, так? Ну, саме в цій конкретній ситуації йдеться про фільм «Сонцепьок», який знімає пропагандистський фільм про те, що відбувається на Донбасі. І, власне, якийсь діяч, хто він, ми не знаємо, сказав, що Валентин приймав в цьому фільмі активну участь, був там актором, що є неправдою, і це вже доказано. Зараз у нас, до речі, на зв'язку міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. І він з нами на прямому зв'язку, аби цю ситуацію роз'яснити. Пане Олександре, вітаємо вас. Привіт. Ми сьогодні вмикалися вже з Валентином, з Катериною. Вони спілкувалися вже з людьми, які мали до цього причетність, і їм сказали, що якнайшвидше це все буде врегульовано і будуть принесені публічні вибачення. Скажіть, як Міністерство культури відреагувало на таку саме, власне, подію? Я дізнався про це ввечері. Колеги-кіношники скинули мені запит з цього приводу. І після цього я негайно зв'язався з СБУ, пояснюючи, що мова в даному випадку йде, скоріш за все, про прикру помилку. СБУ відреагувало досить швидко, ми ледь не вночі спілкувалися. І сьогодні мають бути вжиті відповідні дії, наскільки я розумію, виключені з цього списку, власне, цей актор, можливо, хтось інший, хто був внесений туди помилково. І ми домовилися з керівництвом СБУ про те, що коли мова буде йти про мистецькі твори, тобто не випадок, коли там перетинали кордон, а про твори аудіовізуальні чи будь-які, СБУ буде нас долучати до верифікації таких рішень, для того, щоб ми могли самі перевіряти, чи це так, чи не так, в яких там значаться вони насправді в титрах, чи брали участь в тих чи інших творах, чи ні. До цього моменту такої кооперації не було. Пане Олександре, виходить, до цього моменту як було? СБУ набирає цей список, а ви тільки його опубліковуєте і дотримуєтеся, так? Саме так, да. Але у випадку мистецьких творів ми домовилися з паном Бакановим, що в даній ситуації нас будуть залучати до верифікації таких проблем. Тобто завдяки цьому випадку це такий прецедент, і тепер все ж таки будуть якось врегульовано, що Мінкульт буде приймати в цьому участь, якщо це стосується мистецьких якихось творів, так? Не було б щастя, але ні щастя помогло. Так, ми сподіваємося, що так само, як такого розголосу набув цей скандал, так само і публічні вибачення і спростування цього факту зйомки у цьому фільмі так само будуть Валентинові принесені, так? Від кого? Ну, Міністерство культури, СБУ, хтось. Ні, перепрошую, адреса не по моїй адресі. Ага. Ми те, що змогли, зробили. Тобто ми спонукали колег з СБУ передивитися ще раз це питання. Так що ми в даному випадку ми маленькі ангели-хранителі. Так, ну, тоді будемо чекати вибачення від Служби безпеки України. Так, ну, вдячні вам дійсно за таку швидку реакцію. За оперативність, так. І за те, що будуть внесені такі важливі зміни. Дякуємо вам. З нами на зв'язку був міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко.